Ну, у мене колись була така проблема, але її швидесенько вирішив. Як? Дуже просто. Пусти четверту тацу. На пожертви. Четверту. Я не можу. О, що совість не дозволяє. У мене вже 6. Ще 3 буде, як в церкві Юра, ти що? Ну, не знаю, не знаю. Ну, продай свій Range Rover. Ти що? Що, здурів взагалі чи що? Як мене буде поліція впізнавати? Ой, можна подумати в тебе в єдиного Range Rover. Слухай, з номерами 3 шестерки в єдиного. Ти би зараз з тими номерами не вимахувався. А хто мені що зробить? Хто мені що зробить? Я ж цей. Паша Мерседес теж так думав. Нема ні Мерседеса, ні цього. Тож Лавра ще є. Прикрили лаврочку. Ого. Ага. То треба трошки тихіше. Так.